зоны. Он его дразы станут пятны и чести. Старенький помер с люлькой и микрофон. Набранный номер, медичный, давно надеянный. Пятый у нас, он маленький, качки на трассе. Он счастливый всем пай, уже дошитый. Из того, кто разумеет, что маю, я на увазе. Заходь ты в гости, я рано чекаю пизду. Сьогодні ми тут, і я дуже цьому радий, правда. І гратимемо програму з, мабуть, багатьох альбомів останніх. Ми зараз в турі, це вже фінальна частина туру «Великороль», тобто пісні з цієї платівки, пісні з інших платівок. Ну і, мабуть, згадаємо ще, як коли ми втрьох грали, всі якусь таку зроблений мікс із всіх альбомів. То музыка и есть, это дневник, просто он музыкальный, записан грамотой другой, не буквами, а нотами. И там, безусловно, там отражение так или иначе того, что происходит с вами в вашей жизни, в мире, если внимательно это слушать. Даже если вы придумаете написать песню о рок-н-ролле, вам все равно придется без вдохновения это брать. Но вдохновение, я опять повторяюсь, оно не где-то, не в осеннем красивом саду, не в цветущих орхидеях. Вдохновение за рабочим столом, в студии, в репетиционной базе. Вот там оно живет. Что для меня эта песня? Да ничего, и все. Это все и ничего одновременно. Чем вы побежали мешканцам Донбасса, нашего места, вот эти тех подій, які, на жаль, зараз тут для мене не існує мешканців Донбасу і мешканців не Донбасу. Це я сам мешканець Донбасу. Я в себе вдома, я своїм рідним, своїм близьким, які живуть тут, бажаю тільки всього кращого. І я так само, як і всі інші, дуже сильно турбуюся, щоб швидше закінчилась війна, щоб повернулися додому всі живі, здорові. Що побажати? Зачем ви тебе на тормоз і на газ? Та почему я понемногу с ума, ты не сама, а эти ночи в Крыму теперь кому? Понял.